Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. За результатами третього дня роботи Палати представників Конгресу Сполучених Штатів Америки, спікер відповідної палати так і не був обраний. Цей день був один з найдовших у процесі обрання спікера, оскільки було аж 5 голосувань. Що саме відбувалось сьогодні у Палаті представників та яким чином відбувалось голосування? Зараз ми коротенько з вами про це поговоримо. Отже, все розпочалося із 7-го голосування, в якому взяло участь 433 члена Палати представників. За цими результатами Джефріс, представник демократів, набрав 212 голосів, республіканець Маккарті – 201 голос, і республіканець від крайнього крила, так званих трампістів, набрав 19 голосів. І ще один голос набрав інший республіканець. У 8-му голосуванні 433 конгресмена взяло участь, і результати, в принципі, були ідентичні до попереднього голосування у Джефріса і Маккарті. Дональдж набрав 17 голосів, а за інших проголосувало 3 члена Палати представників. В 9-му голосуванні у Джефріса було 212 голосів, і Маккарті втратив один голос і отримав всього лише на всього 200 голосів. Дональдж отримав 7 голосів. Потім республіканці виставили ще одну кандидатуру, Херна, який набрав 3 голоса, і одна людина не голосувала. І загалом у 9-му голосуванні взяло участь 432 конгресмена Палати представників. В 10-му голосуванні ситуація майже не змінювалась. Джефріс – 212 голосів, Маккарті – 200 голосів, Дональдс – 13 голосів, Херн – 7 голосів. Один голос не приймав участь у голосуванні. Загалом це 432 голоси. А ось у 11-му голосуванні воно було найцікавіше, тому що один із республіканців, Гетц, виставив кандидатуру на посаду спікера Палати представників бувшого президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. І тут результати були наступні. Джефріс – 212, Маккарті – 200, Херн – 7, Трамп – 1, а за інших проголосувало 12. І одна людина не голосувала. Всього у голосуванні взяло участь 432 конгресмена. Як ви зрозуміли, за результатами оцих всіх 5 голосувань, жоден із кандидатів не набрав 218 голосів, незважаючи, що в останніх голосуваннях лише 432 представники Палати представників взяли участь. Що це знову ж таки означає? Це означає, що Маккарті не може вже який день консолідувати усіх республіканців. Ба більше, у самому крайньому крилі республіканців все більше знаходяться розкольні тенденції. Тому що така кількість кандидатів, яких вони виставили під час 10-11 голосування, в принципі, там цих конгресменів 20, вони би могли би всі виставити свої кандидатури, але тоді це вже загалом буде смішно, якщо буде 21 кандидат разом з Маккарті приймати участь у голосуванні. Станом на зараз здійснилась перерва і голосування продовжиться в п'ятницю о 12-й годині за Вашингтоном, це 19:00 за київським часом. В принципі, абсолютно нічого не змінилось з приводу подальшої розкладки роботи Палати представників. Вона не може працювати, оскільки немає спікера. І ті варіанти, про які я раніше говорив, що може знайтись якась альтернативна фігура,
за яку проголосують і представники Маккарті, і представники крайнього крила республіканців, вона також може бути провальна, тому що за 10-11 голосуванні було дуже багато інших кандидатів, які виставляли якраз крайні республіканці. У мене таке складається відчуття, що вони будуть скоро і Рейгана покійного ставити як кандидата в спікери, і ще якісь такі чудернацькі кандидатури. Тобто цей варіант також може бути невдалий. І тут, на мою думку, демократам потрібно більш активізуватися в контексті добору тих 6 голосів, тому що Джефрі стабільно отримає 212 голосів. І їм буде набагато простіше десь знайти цих 6 голосів. Проте, теж це варто зазначити, що жоден республіканець не голосував за Джефріса. Якби на протязі 3 днів оця цифра 212 хоча б змінилася на 213, 214 і ми би бачили динаміку приєднання голосів республіканців до Джефріса, то тут ми би також говорили про якийсь позитивний розвиток цього варіанту. А так виходить, що ті варіанти, про які я говорив, вони не мають розвитку, і це в свою чергу буде спрямовувати ту кризу. Це варто вже говорити про те, що у Палаті представників не просто назріває криза, а вона розвивається великими і шаленими темпами. Цілком очевидно, що завтра, ну, дуже малі шанси, що Маккарті чи хтось інший зможе назбирати цих 218 голосів. Очевидно, що будуть продовжуватися ці голосування, які результати не будуть проводити, незважаючи на те, що Маккарті, в принципі, йшов на ті поступки, які пропонували йому із крайніх представників республіканців. А в результаті в нас вже Дональд Трамп з'явився в 11-му голосуванні. Тобто завтра ще можуть бути якісь роздріблені кандидати, і мене в даному випадку, останнє, що хочу сказати у цьому відео, дивує позиція республіканців. Невже вони не розуміють, що вони фактично, ну, взяли лопати і починають, в принципі, закупувати своє якесь, ну, майбутнє в контексті тих же наступних виборів, про що я говорив у попередньому відеоматеріалі. Вже не один представник з демократів говорив про те, що це потрібно завершувати, потрібно вже вибрати врешті-решт спікера Палати представників. І вже було навіть звернення до республіканців. Ну, визначтесь ви з одною кандидатурою, ви ж маєте більшість. І вже проголосуйте. А в результаті голосування вони всі є неефективними і нерезультативними, бо ніхто не може той поріг набрати. Тому, друзі, будемо далі слідкувати за цією великою епопеєю під назвою голосування за спікера Палати представників. Я думаю, завтра буде також цікава якась інформація. Якщо не Дональд Трамп, то, можливо, ще когось вони умудряться виставити кандидатами. А можливо, вже завтра ми і врешті-решт отримаємо назву нового спікера Палати представників. Тому буду тримати у вас в курсі з цієї тематики. По цьому відео у мене все. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube-канал Independent Politics, ставити вподобайки під цим відео, коментувати його і ділитись ними з друзями. Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за нашу незалежність. Слава Україні, все буде наша держава. Хай щастить вам!